І нагадаємо, що росіяни тероризували цієї ночі Одещину. Найбільше вона потерпала, як розповіла наша кореспондентка звідти. Наталя Гуменюк зараз з нами наживо на зв'язку. Начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, пані капітан першого рангу. Пані Гуменюк, вітаємо вас. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Яку вже оперативну та офіційну інформацію ви можете повідомити по цій атаці на Одещину? Так, цієї ночі ворог тричі атакував Одещину, застосував різні хвилі, використовуючи і ударні дрони, і ракети морського базування типу «Калібр». Всього 15 дронів було запущено в двох хвилях по Одесі, зокрема, і 8 ракет типу «Калібр». Всі атаки були відбиті силами протиповітряної оборони. Однак наслідки бойової роботи, наслідки вибухової хвилі відбилися і на житлових будинках, і на нежитлових, на адміністративних. Також спалахнуло дві пожежі, досить потужні, вогнеборці з ними борються. І дійсно інформація про трьох постраждалих співробітників супермаркета. Двоє госпіталізовано, один відмовився від госпіталізації, але їх поранення під контролем медиків. Пані Наталі, ви кажете, всі цілі було збито. Безпосередньо це падіння на гіпермаркет. У нас незабаром там буде журналістка включатися, але ми бачимо вже наслідки, що просто не існує більше цього торгівельного центру. Так він виглядає. Це, коли ви визначаєте цілі, ціллю було для цих шахедів і для калібрів що саме? Знову порти? І йшлося про Одесу безпосередньо, чи щось летіло так само на Ізмаїл? Тобто яка траєкторія була? Безпосередньо серед місця Одеси було під ударом, тому що ракети доводилось збивати просто над містом, над житловими кварталами. А це означає, що саме туди і спрямовував ворог ракети. І, зокрема, від падіння уламків ракети сталася пожежа і в гіпермаркеті. Зрозуміло, що наслідки і те, що ви бачите, це вже наслідки самої пожежі. А дійсно, поранення люди отримали від вибухових хвиль і падіння тих предметів, які знаходились в супермаркеті. Наразі ми говоримо про те, що не виключено, що траєкторія шахедів, вони майже постійно заходять з Чорного моря, тому не виключено, що під загрозою була і портова інфраструктура, але сили протиповітряної оборони відпрацювали на відміну. Пані Гуменюк, а з чим ви пов'язуєте таку інтенсивність атак ворога? Тому що Одесі дістається насправді. Ми пам'ятаємо на початку повномасштабного вторгнення, які плани були в росіян на це місто, як вони намагалися захопити Одещину. Звісно, їм це не вдалося. Чому знову саме Одещина? По-перше, не вирішено питання зернової угоди, і ворог продовжує мститися за ці невирішені питання, за непризнавання на його умови. І вони продовжують тиск, зокрема, на портову інфраструктуру, на ті регіони, які можуть бути, за їх прогнозами, більш вразливими в цьому сенсі. Зокрема, Одещина, як приморський регіон, портовий регіон, дійсно під загрозою. Але ви кажете, що зараз запускало у середмісті, то це означає, що тероризувати хочуть і цивільне населення, щоб цивільне населення почувало себе погано, а не тільки руйнувалася безпосередньо портова інфраструктура і склади з зерном. Тобто, виходить, вони продовжують вірити, що можна українців запресувати настільки, що українці будуть прохати владу безпосередньо в якийсь спосіб іти на поступки росіянам. Чи не так? Ми можемо так припустити? Враховуючи їх риторику, можна цілком припустити, що вони намагаються зробити дійсно ось цей дисбаланс і дискомунікацію між силами оборони і місцевим населенням, тому що подібний тиск вони вчиняють і на прифронтових територіях, зокрема Херсонщина правобережна потерпає від потужних обстрілів саме тоді, коли ворог відчуває на собі активність сил оборони на півдні. Пані Гуменюк, якраз цієї ночі повітряні сили повідомляли про те, що в акваторії Азовського моря був зафіксований Ту-22М3. Наскільки я пригадую, виправте мене, якщо я помиляюся, це не частий гість в Азовському морі, цей літак.
Так, цілком імовірно, що вони підбирають нову тактику, тому що ворог намагається знайти шляхи, за якими зміг би максимально сильно тиснути як на місцеве населення, так і на військово-політичне керівництво країни, так і на світову спільноту в цілому своєю потужністю, своєю силою, своєю озброєністю. Дійсно, Ту-22 не часто фігурує в районі Азовського моря, але наявність літаків в повітрі – це не завжди ознака того, що готується атака. Це може бути цілком і збір інформації, оперативна інформація. Так, але ту ось якраз цей літак, Ту-22М3, це ж носій ракети Х-22, які ми збивати, на жаль, не можемо. Ну, принаймні, у нас абсолютно недостатня кількість засобів для того, щоб збивати цей тип ракети. Так, але інформації про те, що він був споряджений і готовий до застосування, у нас немає. Зрозуміло. І також ви напередодні говорили, що фіксуєте тимчасове призупинення постачання шахедів з Ірану до Росії. І потім з'явилася інформація вже від британських аналітиків, що Росія сама випускає аналоги шахедів «Герань-2» з своїми комплектуючими, ну або комплектуючими інших країн. На вашу думку, чи можемо ми говорити про те, що коли відновляться, чи, ну, напевно, тут доречніше казати коли, але не якщо, відновляться постачання шахедів з Ірану і плюс ще виробництво ось цих гераней російських, то росіяни будуть використовувати збільшену кількість безпілотників для атак по Україні? Ми не можемо виключати такого розвитку подій, тому, в принципі, і готуємось до відбиття повітряних атак, розуміючи, що ворог буде ще продовжувати тиснути на нас із повітря, в тому числі, тому що поки що вони відчувають перевагу в повітрі і використовують цей спосіб терору максимально часто. А те, що вони намагаються налагоджувати власне виробництво, ми помічали ще, коли бачили на збитих шахедах характерну позначку для саме російської абетки, тобто буква літера И, яку вони ставили, вона характерна саме для російської, тобто її нема в українській, її нема в латиниці. Вони позначали, маркували так свої шахеди, тобто вироблені вже на власних просторах. А те, що вони намагаються відроджувати це виробництво і відбудовувати у себе це виробництво, виправдано тим, що дійсно побоюються, що санкції відносно Ірану можуть призупинити ці поставки. І ми все-таки не втрачаємо надії, що світова спільнота дотисне це питання. І останнє питання. Скажіть, будь ласка, сьогодні, коли летіли шахеди, зараз ми, до речі, Сили оборони Півдня публікують фото з нічної атаки, і зараз ви бачите ці фото на екрані, то скажіть безпосередньо, пані Наталія, будь ласка, ми знаємо, що шахеди міняють напрямок свою руху, періодично вони кружляють довкола, тобто особливість поведінки нинішньої ночі була яка? Розбираємо деталі, щоб розуміти тенденції. Цієї ночі вони заходили конкретно з акваторії Чорного моря для того, щоб бути мінімально близько виявленими, так скажемо, для того, щоб максимально якісно виконати свою роботу. Але сили протиповітряної оборони були напоготові і відпрацювали по них. Скажіть, повертаючись до російських гераней і іранських шахедів, які Росія використовує, чи достатньо вже даних для того, щоб розуміти співвідношення, скільки тих і інших росіяни використовують? Навряд чи це можна так однозначно зараз зауважити, оскільки дійсно необхідно провести дуже глибоку аналітику, тому що ми робимо висновки по уламках збитих шахедів, не завжди це можна ідентифікувати як конкретно один літальний апарат, а можливо це уламки з двох одразу, тому тут треба більш ретельний аналіз. Я думаю, що фахівці, які вивчають вже наслідки цих атак, зможуть підготувати подібний звіт. Пані Гуменюк, і ще на вашу думку, ми бачимо, що західні партнери постачають Україні засоби повітряної оборони, переважно найбільше розголосу ми чуємо про Петріот, Самті, Насамс, але ми розуміємо, що ці установки більш ефективні проти ракет
з боку росіян. А от з шахедами, наскільки нам достатньо, очевидно, що це повинні бути мобільні установки, дешевші у використанні, наскільки їх достатньо в цілому на півдні, і чи можемо ми це говорити в цілому про нашу країну? Ну, тобто, чого нам бракує, чого нам потрібно більше для того, щоб відбувати саме дронові атаки? Усвідомлюючи, що такі дронові атаки можуть продовжуватися і бути більш масованими навіть, ніж ці, як сьогодні були дві хвилі і всього 15 одиниць, ми пам'ятаємо і більш потужні атаки, і в тому числі на Одещину, і понад 20 одиниць одночасно. Тому найефективнішим способом в цьому випадку можуть бути мобільні вогневі групи, які дуже швидко переміщуються і, як ви правильно зауважили, досить співвідносно дешеві для застосування і використання проти таких видів ударних апаратів. А так цей напрямок служби розвивається, і дуже багато мобільних вогневих груп існує і як в Збройних силах України, так і в інших структурах, типу Нацгвардія, Державна прикордонна служба. І в цю ніч, наприклад, відпрацьовували з різних напрямків різні фахівці, не тільки фахівці протиповітряної оборони повітряних сил, а й долучались військово-морські сили, і прикордонники, Нацгвардія, і тероборона. Пані Наталія, говоримо про Одесу, але хочемо нагадати нашим глядачам про Херсон. 23 дні від народження, саме стільки було маленькій Софійці, яка разом із 12-річним братом та батьками загинула внаслідок російського обстрілу Херсонщини. Всі вони в момент атаки були в себе вдома. Сьогодні, в понеділок, там оголошено день жалоби за загиблими, 7 вбитих мирних людей за один день. Окрім родини дівчини Софії, у широкій Балці в неділю загинув чоловік, йому було 67 років. У Станіславі на Херсонщині російська зброя обірвала життя пастора християнської церкви та його односельця. 13 людей отримали поранення. Під обстрілами також був і сам Херсон. Там російська артилерія поцілила у багатоповерхівку. Поранені троє людей, двох шпиталізували у важкому стані. Сім'ям загиблих висловив співчуття президент Володимир Зеленський і наголосив, що Росії не пробачать жодного злочину. І зараз пані Наталія лишається з нами на зв'язку. От ми почали з вами цей день з того, що ми обговорювали Одесу. Ніч в Одесі, напередодні Херсон. Тобто немає такої точки на півдні України, яка поза увагою ворога. Чи не так, пані Наталія? Чи це своєрідні качелі, які хитаються і міняється ця увага, тому що, ясно, весь кордон і весь південь ворог не може синхронно тримати під своїми ударами. Так, дійсно, охопити одразу все неможливо, навіть такі великі і потужні армії світу, якою вони себе позиціонують. Але ось таке розсередження уваги, в тому числі і сил оборони, це, в принципі, виправдано тим, що ворог не має успіху на безпосередній лінії зіткнення і намагається відтягнути зусилля сил оборони на інші напрямки. Так вони поводяться і на Запорізькому напрямку, і на Східному, і, зокрема, навіть в нашій зоні відповідальності, атакуючи Херсон, час від часу переключаються потужно на Очаківський для того, щоб перетягнути туди зусилля сил оборони. Але це не міняє планів і напрямків дій Сил оборони України. Ми продовжуємо контрбатарейну боротьбу, вона досить потужна, результативна, і найголовніше, що вона знищує потенціал ворога. Тому що протидія пряма, зіткнення лоб в лоб, для нас дуже небезпечне. Ми бережемо своїх людей, найголовніше. Тому відпрацьовує техніка, потім люди. Дякуємо, пані Наталія, за розгорнуту розмову, за такі важливі деталі. Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.